Це була майже північ. Я встала за водою, тільки лягла, чую, гудить, дуже гудить і швидко летить. Думаю, Боже, як комусь щастя. І тоді воно оце отут, ой, це ужас. Знаємо, що постраждала жінка. Та це я, тільки мені 64, і я отказалась. Тут у мене давление сильно поднялось, и меня сильно трусило, и мне туда дали таблетку, померили давление, предложили в больницу ехать, я відмовилась.